Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Хвороба, про яку сьогодні піде мова, відома вже давно. Її характерні симптоми описували у своїх працях Гіппократ, Авіцена, Гален. І лише у березні 1882 році німецький мікробіолог Роберт Кох винайшов збудника, який викликає цю недугу. Що це за хвороба, як її діагностувати і де пройти належне лікування – на ці та інші запитання надасть нам у студії відповіді наш гість у студії, головний лікар Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру Сергій Павлович Василенко. Сергію Павловичу, я сьогодні сказала, що цю недугу винайшов німецький мікробіолог, але не всі жителі нашої області знають, що цією проблемою також переймався і вчений, який відомий у всьому світі, саме наш подолянин. Розкажіть про це. 24 березня 1882 року Роберт Кох вперше побачив під мікроскопом туберкульозну паличку. І цей день вважається днем боротьби з туберкульозом у всьому світі і в Україні також. Але я хочу сказати, що один з найвизначніших вітчизняних вчених, Феофіл Гаврилович Яновський, родився на теренах нашої області, в селі Миньківці, Дунаєвецького району. І в цьому році, в липні, 10 липня, ми будемо святкувати 156 років з дня народження Феофіла Гавриловича Яновського. Він перші 10 років прожив в селі Миньківці. Його іменем названий Вітчизняний інститут фтизіатрії імені Феофіла Гавриловича Яновського. Видатний терапевт, видатний пульмонолог і засновник фтизіатрії, вітчизняної української фтизіатрії. Його поважають у всьому світі. І перший радянський академік в Україні. Тому ми дуже гордимося, що маємо такого видатного земляка. А якщо говорити по темі, то іменно як, що таке туберкульоз? Це інфекційне захворювання, яке характеризується певними симптомами, які характерні не тільки для туберкульозу. Але оскільки я вважаю, що все-таки захворювання туберкульозом лежить і в площині ментальності, нашого народу і наших подолян, тому що всі повинні пам'ятати, захворіти туберкульозом може кожен. І якщо у вас кашель, з мокротинням, з прожилками крові, або ви кашляєте дві і більше, три неділі, обов'язково зверніться до лікаря. Якщо ви худаєте, худнете, нічні поти, температура 37-37,5, в народі кажуть, така гнила температура, обов'язково зверніться до лікаря. І лікар може призначити обстеження, рентгенологічні, мокротиння. І це можна зробити практично в кожному райцентрі і в кожній лікарні. З часу відкриття палички Коха пройшло майже 130 років. Але на сьогоднішній час проблема і досі залишається актуальною. Про що знають і про цю захворювання наші подоляни, про це наш наступний сюжет. Що ви знаєте про таку хворобу, як туберкульоз? Ну, це ж погана хвороба, що я знаю. Ну, заразна хвороба, почаще треба руки мити. Ну, гігієну, кажуть, соблюдати лічно. От як передається туберкульоз? Ну, воздушним путем.
при поцілунках, при диханні. Я знаю, що вакцинуватись потрібно для того, щоб захиститися від цього захворювання. От мене дитина не вакцинована, тому що вакцини немає на даний час. І от я не знаю, як от захистити її в теперішній час. А скільки хлопчику років? 1,5 роки. Зараз вспышка цього заболівання по Україні. І що профілактика, в общем-то, слабовата в нашому государстві. Особливо люди, виходящие із мест заключений, то там же это вообще проблема очень большая. Знаем про туберкулез что-то. А как себя защитить? Тут хиба передбачишь, да и как. Заболевание передается от других людей, поэтому защитить себя очень трудно. В троллейбусах, допустим, люди ездят, пользуются всем. Если открыта очень форма тяжело. Туберкулезу, то может быть скрыть. Я даже не знаю, делают ли массовые прививки людям от туберкулеза сегодня. Детям-то делают манту, вот, контролируют детей, а взрослых я даже не знаю, существуют ли такие программы. Что вы знаете про такую инфекцию, как туберкулез? Ничего не знаю, стараюсь не болеть. А вы знаете, как можно подхопить эту инфекцию? Нет, пока не знаю. Это смертельная хвороба, и очень много людей от нее страждают. А как можно заразиться этим вирусом? Туберкулезом, спілкуванням, близким спілкуванням с людьми. Або в тих самих тролейбусах, автобусах. А як ви самі себе рятуєте? Я мало звертаю на це увагу в зв'язку з буденністю життя. Один раз болів. Ну, туди, возле кирпичного заводу там лежав. А зараз що робите, аби не захворіти? Горілку пив. Можливо, маска допоможе, я не знаю. Туберкульоз, знаєш, що в нас дуже поширена в Україні ця хвороба і ну, це проблеми з легенями. Зараз дуже багато хворіють на це. Як себе оберегти? Не курити. Ну, вовремя всю комісію, мабуть, проходити. Я не знаю, в наш час, мабуть, дуже складно в цього оберегтись. Які симптоми туберкульозу ви знаєте? Кашляє людина, температура піднімається. А що туберкульозу не було, треба харчуватися, не пити горілку, не курити, займатися фізразком. Мені 91 рік і 8 місяців. Я 2 рази займаюся фізразкою. Оце в мене 3-кілометровий маршрут прогулочний. Я кушаю каші, а не на картошці, на варениках і ще там на яких-небудь грубих пищі. Що ви знаєте про таку хворобу, як туберкульоз? Туберкульоз, ну, це тяжка хвороба, тяжко лікується, багато лікування треба. Треба обережно там, де хто кашляє, ну, типу, подалі від них. І ті, хто хворіє, щоб вони вдома більше сиділи. Ну, типу, щоб не заразити когось другого. Треба зробити прості листівочки, які стоять копійки, роздати горжуправлінням, щоб працівники горжуправління повісили в під'їздах. От. За останніх 50 років ні одної листівки не було в місті вивішено в під'їздах про профілактику туберкульозу. То страшна хвороба. Розпоширюється по всіх людях, хто себе необережно веде. Ну, то що хвороба. А що робити треба, щоб не заразитися? Ну, то, звісно, щось таке, щоб за собою слідкувати. Якщо ти не будеш лікуватись, ти можеш померти дуже швидко. А що робити, аби не захворіти? Треба їсти овочі, фрукти, займатися спортом, щоб бути завжди сильним і здоровим, і щоб в тебе був сильний імунітет. Ми знову у студії, і з нашого сюжету ми бачимо, що все-таки подоляни дбають про власне здоров'я і цікавляться про цю хворобу. Були такі роки, що медицина забула про цю недугу, але на сьогоднішній час Україна зараз переступила епідемічний поріг. І яка ситуація з туберкульозом у нашій області? Дивіться, в минулому році захворіло 724 подолянина і перейшло з 2014 року. І в загальному активною формою туберкульозу за нами числиться 825 подолянин, значить, на 1 січня 2016 року. Близько половини з них виділяють мікобактерію туберкульозу. Це значить, що в легенях є розпад. Також, на жаль, ми відмічаємо, що захворіли діти і кількість їх збільшилась з 12 в 2014 до 19, що прогностично, значить, є поганим таким фактором.
Ми слухали людей, і люди повинні розуміти, що захворіти може кожен. Передача йде повітряно-пиловим шляхом. Мокротиння, яке висихає, яке сплювують, піднімається в повітря. Особливо це опасно в закритих приміщеннях, в автобусах, тролейбусах, як кажуть. Тому що зависають сотні тисяч мікобактерій, які можуть попасти в організм. Люди повинні розуміти, що хвороба сразу не виникне. Вона виникає від початку до перших проявів, проходить 7-8 неділь. Ми ж рекомендуємо раз в 2 роки пройти профогляди, значить, згідно законодавства. Але я хочу, значить, всім сказати, що цих 8 неділь в 2 роках досить багато, якщо їх поділити. Тому ми говоримо про санітарну культуру. І перечисляли вже симптоми. Якщо такі симптоми з'явились, будь ласка, зверніться до лікаря. А далі будемо обстежено. Я хочу сказати, що є новітня техніка, яка, значить, дивиться мокротиння на генетичному рівні. І за 2 буквально години ми можемо чітко сказати, що людина виділяє мікобактерію туберкульозу і потрібно лікувати. Назвіть, будь ласка, ще такі основні симптоми, от, якщо людина знала, якщо чи в себе, чи в інших рідних, вона по яких симптомах треба звертатися? Ви знаєте, для туберкульозу немає патогенічних, щоб тільки для туберкульозу. Але ще раз перечисляємо. Це схуднення безпричинне, це кашель сухий, потім з мокротинням, можливі прожилки крові, нічні поти, субфібрильна, значить, температура 37-37,5. І коли це неділя, 2, 3, 4, ну, будемо говорити, треба бити на сполох і йти до лікаря. Першим признаком туберкульозу є кашель, тому що іменно, значить, мікобактерія в 95% вражає легені. І коли кашель, то ми можемо на ранніх, буквально на ранніх етапах через мікроскоп подивитися, зробити аналіз мокротиння, посіяти його на середовище і пальцем в небо попасти і поставити діагноз і за 3-4 місяці вилікувати, значить, цього хворого. Якщо ж це продовжується довго, значить, це може йти і півроку, і рік. І я вам говорю, я згадую, як я був молодим фтизіатром і поставили діагноз молодій дівчині, 19 років, з невеличкий очажок у неї в легенях. Вона попросила, що я піду, схожу додому, переодягнусь. І прийшла через 3 місяці, коли вже було тотальне поражено легеня і півлегені другої. Тому я говорю, значить, що потрібно негайно, якщо є симптоми, звертатися, і якщо поставлять діагноз, обов'язково лікуватися. Це може бути 3-4 місяці стаціонарно і більше, до 6 місяців. Потім обов'язково буде амбулаторне, але туберкульоз не прощає халатності. Він не прощає того, що деякі хворі, коли лікуються амбулаторно, не п'ють ліки. Ми ж пропонуємо пити присутності медпрацівника. Червоний Хрест за це через глобальний фонд дає продуктові пакети, якось стимулюємо хворого. Але ми говоримо, захворювання в площині ментальності. І є характер у народа. І то, що для німця інструкція – закон, то для нас цілий закон України про боротьбу з туберкульозом не обов'язковий інколи до виконання. І ці хворі, які не лікуються, на жаль, поповнюють когорту рецидивів, хроніків і, на жаль, вмирають також. Тобто, якщо поставили лікарі діагноз туберкульоз, це лікування проходить тільки в стаціонарі, в медичному закладі? В стаціонарі воно проходить в першу чергу тоді, коли хворий виділяє мікобактерію і може заразити своїх рідних, близьких, далі, мешканців міста, села. Тому 3-4 місяці, значить, він лікується стаціонарно, ми добиваємося того, що він
не виділяє навколишнє середовище, і тоді може піти на амбулаторне підтримуючу фазу і лікуватися. Якщо це в райцентрі, то в доткабінетах при фтизіатрах районних. Якщо це на ФАПа, то при контролі фельдшера або вже і сам. Інколи ми довіряємо таким людям. Ми говорили про захворювання, що воно вражає як і дорослих, так і дітей. Чому саме дітей? І як воно проявляється у дітей? І як захистити? Поради батькам, на жаль, що потрібно? Ну, говоримо, що прогнози не втішні, тому що кількість дітей збільшилась. А з чим збільшилась? Це пов'язано? Я думаю, що все-таки в першу чергу це пов'язано з тим, що ми в недостатній мірі не могли забезпечити обстеження дітей методом туберкуліна. Якщо раніше ми обстежили 95-100%, то в минулому році це було 66%. На жаль, туберкулін став дуже дорогим, і певний час його не було в державі. Другим таким фактором і чинником є те, що при народженні у дітей ми формуємо імунітет при допомозі БЦЖ. На жаль, БЦЖ в державі зараз немає. Як вийти з ситуації? Куди звертатися? Ситуація, значить, є питання, які повинні закривати владні структури. Тому стаття 6 закону про боротьбу з туберкульозом говорить про те, що за туберкульоз на території відповідає не тільки медики, а й всі владні структури, починаючи і облдержадміністрації, райдержадміністрації, і депутати всіх рівнів. Значить, тому це питання на контролі, воно підіймається, але БЦЖ – це функції центральної влади. Якщо туберкулін закуповується за місцеві кошти, то БЦЖ – це функція центральної влади. Ми очікуємо, що його закуплять, тому що він допомагає дитині на 20-40% зменшити захворюваність на туберкульоз. Отже, що, як ви сказали, що туберкульоз – це недуга соціальна. І ви правильно наголосили, що медики, які піклуються про це захворювання, стверджують, що якщо об'єднати зусилля влади, об'єднати зусилля медицини, громади, мабуть, ще і релігії різних конфесій, то ми можемо подолати цей процес і цю хворобу. Гасло цього року – спільно подолаємо туберкульоз. Тому включати всі фактори. Медики закривають 10-15% всього-навсього. Ви, певно, бачили, значить, на останніх ефірах, де показували будівництво нашої церкви Амфілохія Почаївського при облтубдиспансері. І все-таки Господь всім нам і народу України дав можливість і такий інструмент, як покаяння, як звернення до Бога. Це іменно ті духовні фактори, які мають і допомогти хворим на туберкульоз. Якщо хвороба, якщо щось сталося погано в нашому житті, треба виходити з того, що це завжди за щось, а не просто так. І тільки спільними зусиллями і церкви, і держави, і медиків, і громад можна побідити туберкульоз. Туберкульоз – це таке захворювання, яке не щадить ні бідних, ні багатих. Немає ніяких кордонів, і хворіють від неї як і дорослі, так і малі діти. І як допомагає влада, що робити, які об'єднувати спільні зусилля – про це наш наступний сюжет. Збудник туберкульозу – мікобактерія Коха. Нею інфікуються і люди, і тварини, і птахи. Ці бактерії надзвичайно стійкі у природі. Наприклад, у молочних продуктах та в маслі вони живуть понад 200 днів. У пелюці – до 3 місяців. У слині, що висохла на тротуарі – майже місяць. У воді, вологих і темних приміщеннях – до року. Навіть тріскучий мороз їм не страшний. За температури мінус 23 збудники туберкульозу не гинуть 7 років. Тому і боротьба з ними потребує сучасних підходів.
Один хворий може заразити упродовж року до 20 людей. До прикладу, в одній краплі харкотиння недужого на відкриту форму туберкульозу міститься до 3 мільйонів мікобактерій, а за добу він виділяє їх мільярди. Враховуючи головний шлях передачі – повітряно-крапельний, можна лише здогадуватися про ймовірні наслідки для тих, хто опиниться поруч на вулиці, у транспорті чи в закритих приміщеннях. В організмі майже кожного з нас є збудники туберкульозу, але хворіють не всі, бо захисні сили чинять опір недузі. Часті застудні захворювання, снід, виснажлива праця, шкідливі звички підточують їх. У групі ризику хворі на цукровий діабет, шлунок, кишківник, психічні розлади. Особливої уваги потребують літні люди і діти. Профілактика туберкульозу починається ще в пологовому будинку. Щоб запобігти недузі або своєчасно виявити її, потрібно бодай один раз на 2 роки пройти флюорографічне обстеження легенів. Медики наголошують, одна чи дві такі процедури упродовж року цілком не шкідливі для організму людини. Пройти обстеження можна скрізь – в містах та районах області. Створено хороші умови для діагностики та лікування хворих на туберкульоз. Туберкульоз виліковний. Сучасні досягнення фтизіатрії дають шанс на одужання усім, хто звернувся по допомогу на ранній стадії і ретельно лікується. Серед занедбаних хворих такий оптимістичний прогноз можна дати лише 2/3 пацієнтів. Багатьом із них доводиться видаляти уражену частину легень або цілий орган. Особливої турботи потребують пацієнти із туберкульозом кісток. Їхнє кількамісячне перебування у стаціонарі має бути комфортним, тому у цих палатах створено всі умови для лікування та відпочинку таких хворих. Сергій Павловичу, скажіть, будь ласка, багато ваших пацієнтів – це жителі районів. Так. Куди їм звертатися, яке обстеження проводити, щоб люди знали? Якщо появились такі симптоми, про які ми згадували, потрібно звертатися до терапевта, який подивиться, послухає і призначить обстеження рентгенологічне. В кожному райцентрі є лабораторії першого рівня. Кожного. Ви можете звернутися до сімейного лікаря по місцю свого проживання. І лікар обов'язково обстежить вас, і ваше мокротиння буде направлено на лабораторію першого рівня, якщо буде знайдена туберкульозна палочка. Значить, і після рентгенологічного обстеження вашого, якщо будуть зміни в легенях, вас будуть лікувати і обстежувати далі. Можливо, ви попадете до нас в облтубдиспансер, де спеціалісти області будуть ставити діагноз. І цей діагноз інколи ми ставимо буквально за 2-3 години, оскільки є новітня апаратура, якою забезпечив нас глобальний фонд, новітня апаратура, яка ставить діагноз за 2-3 години. І ми можемо вже сказати, що ви виділяєте паличку туберкульоза. Область в достатній мірі, як і Україна, забезпечена препаратами як першого, так і другого рівня. Хочу сказати, що визиває в мене тривогу, тому що в 2015 році, це визначальний рік, був того, що ми провезли ДРС-обстеження. Вся Україна обстежувала. Що це таке? Люди здавали мокротиння, такі, які вперше захворіли. Ми його робили. Наша лабораторія третього рівня, робила повторні аналізи 5 західним областям і Хмельницькому. Далі київляни, а далі аж в Англію відправляли літаком. І що показало це? Що показало це дослідження? Що 23-24%, це 23-24 чоловіка із 100 захворівших уже мають тяжку форму туберкульозу, оскільки паличка стійка до рифампіцину і до ізоніазиду. Це основні препарати першого рівня. А якщо людина погано лікувалася, в неї рецидив, то стійкість 56-58%.
Шановні подоляни, говорю вам, що туберкульоз, який винайшов Кох, і теперішній – це дві великі різниці. Він утяжеляється. Я розцінюю взагалі туберкульозну паличку як цілу цивілізацію, яка також бореться за виживання в наших організмах, паразитує, стає стійкою до препаратів. Тому, якщо закуповувати препарати другого ряду, значить, це для особливо тяжких форм туберкульозу стійких, то потрібно хворому буде затратити 10-12 тисяч доларів, що практично неможливо. Значить, препарати зараз у нас є, їх дає глобальний фонд і купляє держава, покамість вони є. Тому наш рівень санітарної культури надзвичайно важливий. Але вже якщо так сталося, що ви захворіли, все потрібно доводити до логічного кінця. Приймати препарати як в стаціонарі, потім амбулаторно. І, можливо, це навіть буде вдома. Ми навчимо вас, як це робити, але треба виконувати всі поради лікаря. Виходячи з ваших слів, що лікування на туберкульоз є дуже дороговартісним, тому краще займатися і проводити профілактику. І як її проводити, дайте поради нашим телеглядачам, тому що профілактика проводиться безкоштовно, і може саме, коли людина буде займатися саме профілактикою, вона буде знати, як себе захистити і не захворіти на цю недугу. Які поради, яке харчування, які обстеження? Дивіться, будемо виходити з того, що я скажу, хто боліє в області туберкульозом. І чому ця хвороба називається соціальними ознаками? Хворіє 50% непрацюючих працездатного віку. Воно коливається 50-55, плюс 25% – це пенсіонери. І оце така велика, велика група людей, щоб їх вчасно обстежити, а раз в два роки флюорограф приїжджає в село, запрошують людини, я прошу всіх проходити флюорогляди. Далі, для дітей це профілактика в вигляді туберкуліну, діагностики. Значить, для діток, які народились, це БЦЖ, і це держава має безумовно виконати, значить, і закупити, і забезпечити, значить, БЦЖ. Значить, ну і якщо взяти, хто хворіє, чому хворіє? Тому що недостатньо імунітету. І ми розцінюємо харчування у нас в стаціонарі, як і лікування. Тому харчуватися треба збалансовано, достатньо, не курити. Ну, все повинно бути десь в золотій середині, значить, не пити алкоголіст. Тому що, коли людина перехолоджується, не доїдає, падає імунітет, а можливо в людини вона інфікована туберкульозом, і не треба буде заражуватись. Людина, буде активація процесу тих мікобактерій, які є в організмі, і людина сама по собі захворіє. А як на рахунок загартовування? А? Як на рахунок загартовування? Фізичні вправи, спорт? Так, дуже позитивно до цього відносяться. Дуже позитивно. Це така неспецифічна профілактика, обливання, обтирання водою, ну, моржування, значить, це вже треба спеціально до цього готуватися, але дітки, ніжки їх, водичка 36, з другого чайничку 18, контрастне, воно все дає хороший результат, який спрацює. Значить, десь через 3-4 місяці імунітет покращиться, ну, якщо це кинути, то він також через 3-4 місяці пройде. І його, значить, не буде. Я хочу всім подолянам наголосити, майте на увазі, кожен з вас, незалежно від статусу, майнового вашого цензу, значить, може захворіти туберкульоз. Ми перечислили сьогодні симптоми, ви вже це про це знаєте. Звертайтесь до лікаря. Дякую нашому гостю студії і шановні телеглядачі. Не хворійте, будьте здорові, всього вам найкращого, на все добре.